170-та доба героїчного протистояння триває. Противник продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. На всіх напрямках, де ведуться активні бойові дії, ворог продовжує застосовувати ствольну та реактивну артилерію. В свою чергу, корабельне групування противника зосереджується на веденні розвідки, блокуванні цивільного судноплавства біля Чорного моря та ураженні військових і інфраструктурних об'єктів по всій території України. В готовності до застосування крилатих ракет морського базування перебувають два їхні носії. Тим часом українські захисники завдають втрат російським окупантам на всіх напрямках, де тривають активні бойові дії.